mi naznačujete, že blízko mám byť? Aniše, sorry. Okay, sorry. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu, ale v prvom rade by som chcel privítať nášho priateľa, suseda, primátora nášho družobného mesta, ale aj primátora mesta, ktoré je súčasťou Paktu slobodných miest, Vitalia Kličko. Vítajte, Bratislava, je to pre nás čest, že ste tu, ste medzi priateľmi. Ja chcem nasamperet privítate mera mesta Keju, nášho družného mesta, za to, že vin prebú i vidvidov Bratislavu. Ďakujem, vítajte. Особливо для мене прикладає? Так, вам. Не потрібно, я розумію словацьку. Яке щастя. Супер. Добре. Його країна са уж віац, ако 500 дні брані руської воїнської агресії. Такмер кожну ноч літаю на Києв дрони або руські ракети, а київчані стравили за послідне обдобє, в подстаті, месяце в критох. Keď sme začiatkom tohto roka navštívili Kiev spolu s primátorom Varšavy, Budapešti a Prahy, Vitali nám ukázal dôsledky bombardovania, aj to, ako sa Rusi snažia zničiť infraštruktúru na to, aby sa z Kieva stalo mesto, v ktorom nie je možné žiť. Chýbalo málo, aby zbombardovali celú centrálu pre zásobovanie tepla 200 000 obyvateľov, okrem toho, miesto toho trafili dom, kde zabili 5 ľudí. Toto sa dneska rieši na Ukrajine v Kieve. Takže áno, naša diskusia nebola o verejných priestoroch, ani o tom, ako funguje lokálna polícia, ale o tom, ako zachrániť ľudské životy. Pretože ak mám medzi svojimi komunálnymi idolmi a primátormi, ktorých uznávam, ľudí, ktorí zlepšujú život a životy svojim obyvateľom, čo je náš hlavný cieľ, Vitali Kličko tie životy zachraňuje. A to je dnes každodenná práca primátora, ktorý tu je dneska so mnou. Zaviazali sme sa, keď sme prijímali Kiev do Paktu slobodných miest, že budeme Kievu všetkými silami ako primátori hlavných miest pomáhať. Práve preto onedlho zašleme už fyzicky z Bratislavy 25 autobusov do Kieva. Diskutujeme s kolegami z ukrajinských miest o pomoci v rámci povojnovej rekonštrukcie Ukrajiny. Chceme poskytnúť know-how, expertov a strategickú pomoc. Ale pomoc nemá len hmotnú podobu, takisto ako náš výlet v januári bol symbolický a bol veľmi dôležitý. Tá symbolická rovina je dôležitá. Dneska tu je Vitali Kličko aj preto, aby sme nezabudli na to, že vo vedľajšom našom susednom štáte sa stále bojuje a zomierajú ľudia. O Ukrajine musíme hovoriť, o Ukrajine musíme hovoriť stále, musíme hovoriť o vojne, ktorá sa nemá stať nejakým spôsobom len taký bežne prítomný jav v našich životoch. Rusi chcú zlomiť morálku ukrajinskej spoločnosti a nás chcú vojnou unaviť. Nepodarí sa im jedno ani druhé. Primátor Kličko nám dneska ukazuje, že chodiť bezpečne po mestách, chodiť bezpečne po Európe, byť súčasťou NATO, alebo možno len tak sedieť na námestí, kde sa hrajú deti a jednoducho sa pozerať okolo, nemusí byť štandard. A dneska to nie je u nášho suseda vôbec jasné a nie je to vôbec samozrejme. A za našimi hranicami bojujú a zomierajú ľudia aj za to, aby my sme to mohli ďalej robiť. Myslíme prosím na to, keď niekde počúvame to, aby sme sa nestarali do ukrajinských záležitostí. Vitali si medzi priateľmi v Bratislave. S radosťou ťa privítame aj budúci rok, keď tu bude stretnutie Paktu slobodných miest. A dúfam, že budeme môcť oslaviť víťazstvo Ukrajiny. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz je priestor pre starostu Kieva, pani Kalitíčka. Russian? Ukrajina. Oh, sorry, Ukrajina. Ну, якщо вже по-англійськи будете говорити, то взагалі погано. Вам потрібен також короткими фразами для перекладу. Будьте такі добрі. Шановні друзі, шановний колега Матушвело, я дуже радий знов бути в місті побратимі Києва, в столиці Словакії, місті Братислава.
Milí priatelia, milý priateľ Matúš, som veľmi šťastný, že naskytla sa znovu príležitosť, aby som navštívil vaše krásne hlavné mesto, družobné mesto Kyjeva, Bratislavu. Дуже радий зараз поспілкуватись як партнер з пакту вільних міст. Обговорили багато питань, які вкрай важливі для розвитку європейських цінностей і ключових принципів самоврядування. Ми сме вела порозправилися о шелічому, говорили сме о парку вільних міст, а говорили сме, ако заховати європейські годноти, які днес мусимо заховати. Дуже важливо зустрічатись, дуже важливо обговорювати і вкрай важливо допомагати один одному. Є вельми дволежите, кець са стретаваме, вельми дволежите, кець са розправаме о шелічому, а так істо є вельми дволежите, ако поскитуємо помоць єден другому. І в першу чергу я хотів би подякувати, тисячу разів подякувати словацькому народу, місту Братислава, Матішу персонально за допомогу, яку отримує Україна і столиця України, місто Київ, від наших друзів, словацьких друзів, друзів Братислави. Хочем на 100-крат подякувати Словенську, народу Словенська, братиславчанам, особливо Matúš, tebe za tú pomoc, ktorú nám poskytujete. Ďakujem veľmi pekne. Vy neprávne preklali, ne 100 razív, a 1000. To je fráza slovácka, prošu nevepravľať. Te, čo zaraz odbúvajúce v Ukraíne, to nie je speciálna operácia, to nie je vojna, to je genocid ukraínskeho národu. To, čo dneska sa deje na Ukrajine, nie je to špeciálna operácia. Je to genocída ukrajinského národa. Putinu potrebná teritória. My, Ukrajinci, jemu nepotrebné. Putin potrebuje územie. My, Ukrajinci, sme mu nepotrební. Це підтвердженням цього, шокуючі кадри, які бачив весь світ, з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, ті кадри, які весь світ бачить кожного дня з України. То су шокуючі забери, які можете бачити, то су забери з Бучі, з інших українських міст. Що са там діє? Ака грозострашна є тато операція? Але ми борємось, і борємось успішно, і вже зруйнували міф про найбільшу, найсильнішу армію світу, російську армію. My bojujeme a samozrejme sme už vybojovali alebo zvíťazili sme nad mýtusom, že Rusko má najsilnejšiu armádu na svete. Úspešno bojujeme, tomu, že my vkraj motivovaní. My znachodujeme sa vdoma, my zachyšťajeme naše domivky, my zachyšťajeme naše rodiny, zachyšťajeme našich dětej i ichne majbutnje. My máme úspech, my úspešne bojujeme, máme motiváciu, pretože bojujeme za svoje domy, za svoje rodiny, za svojich detí, za ukrajinský národ. Ešte chcem jeden vkraj vážlivý mesiž donesť tu v Slovácii. Ešte chcem jednu dôležitú správu poskytnúť tu na Slovensku. Кожен з вас повинен розуміти, що не тільки свої домівки і свою країну ми захищаємо. Ми захищаємо кожного з вас, тому що не таємниця. Плани Путіна відбудувати велику російську імперію. Кожен з вас мусить зрозуміти одне, що воюємо за нас, але воюємо і за вас. Хочемо знищити plány Putina, ktorý si žela, aby obnovil veľké ruské impérium. Dávajte nezabúvate, že krotký čas tomu Slováčina vchodila v veľkú radiánskú, rosijskú impériu i plány ju vydbudovať u Putina je, on
прямо про це каже. Кратко, доба уплинула некий час, ви сте, і Словенсько са пресвечило, аке су назори, аке су желання Путіна, а пресвечили сте са на власній історії, же Путін си скуточне жела обновити велике русське імперіум. І кожен повинен розуміти сенс цієї війни, яка сенсу не має. А кожен з вас мусить похопити змісел тейто війни, змісел, який, власне, не екзистує. Путін не акцептує наше бажання жити в великій європейській родині. Путін вобец не хоче акцептувати наше желання жити, розвіятися в великій спільній Європі. Ми боремось за наше майбутнє. Ми не хочемо в минуле, радянське минуле, яке відбудовує Путін. Боюємо за нашу будучність. Не хочемо нашу минулость, нашу соціалістичну минулость. І ще раз хочу подякувати кожному з вас, хто підтримує Україну. Це вкрай важливо, життєво необхідно для кожного з нас. А ще раз хочу вам дуже пекне подякувати за те, що підтримуєте Україну. Є то скуточне животне нутний чин, а ми то теж дуже потребуємо. Я хотів би ще раз подякувати моєму колегі Матіюшу за допомогу, яку Київ отримує. Я ще раз хочу подякувати своєму колегові Матіюшу за ту допомогу, яку доставаємо, а яку достанемо. І боротьба триває, і ми сподіваємось на подальшу підтримку, тому що це боротьба не тільки українців, це боротьба всіх нас за ключове демократичні цінності, ключової, які, із яких є права кожної людини. Бой триває, не переставаємо бойовати. Боюємо за нас, боюємо за європейські годноти, боюємо за годноти, за цивілізаційні годноти вобец. А то су годноти, які су дволежите при кожного з нас. Я їхав сюди до Братислави, далі буде рухатись з турботою про те, що кожну хвилину може бути знов атака на наше місто, на Київ, ракетами чи дронами. І йшов сам ку вам, ідем далі. А йшов сам з таким поцитом, що кожну хвилину на Київ може бути будь-то летецький уток, будь-то будуть згазувати бомби, або над Києвом будуть літати дрони. Лінія фронту в Києві не проходила, але більше 800 будинків зруйновано. Не мали ми в Києві фронтову лінію, але більше як 100 домів було знищених. Більше 170 мирних мешканців були вбиті, 7 дітей. 170 людей загинули, забили їх. Між ними 7 дітей. І тому наша вкрай важлива складова робити все для того, щоб підтримувати Збройні Сили України і робити належні сервіси для кожного з мешканців нашого міста. При нас є дуже важливо підтримувати, допомагати Збройним силам України, а робити або поскитнути той мінімальний комфорт при кожного обивателя Києва та України вобец. І відверто хочу сказати, як мер, без допомоги наших друзів, без допомоги партнерів і міст-побратимів було б дуже тяжко, вижити. Ця підтримка життєво необхідна. Вельми хочемо ще зрозуміти, при нас є вельми дуже підтримка наших приятелів, підтримка наших дружобних міст, підтримка всіх, а тато підтримка є при нас вельми потрібна, потребуємо її, є при нас нутна. І останній
меседж, який я хотів би до вас донести. Єдність навколо України – це є запорука відновлення миру в Європі. Будь ласка, це вкрай важливо. Підтримайте Україну. Ми боремось за кожного з вас, захищаємо кожного з вас. Єднота, єднота вокол України є вельми дволежита. Є то зарука міру в Європі. Пам'ятайте всі то. Ми боюємо, а боюємо за кожного з вас. Якщо я можу говорити годинами. Можемо вельми довго розправити годинами. Можу багато чого розказувати. Було б набагато ефективніше, якщо декілька питань. Я зміг би чітко відповісти на ті питання, які вас... Можемо розправити вельми вела, але ак мати нікілька отазок, нік сапачі, можна же конкретні на не відповім. Пане Віталію, що, як ми знаємо, театройка сапіта, що завтра маєте народеніни. А був би сам вельми зведавий, що бісті си найв'яз желали при прилежитості своїх народенін достати? Те бажання, яке я маю, має кожен з українців. Для себе особисто я бажаю наступний день народження святкувати, звичайно, з родиною, з під мирним небом. У себе на батьківщині. Я мам таке істе желання, як маю стовки або тисячки українців, але особливо я би сам си желав, аби моє дальше народеніни сам мог ославити зо своєю родиною, але уж в мірі. Дякую. Tá naša pomoc je samozrejme na platforme. Tá naša pomoc je samozrejme na platforme Paktu slobodných miest, kde každý robí niečo, veľmi aktívna je v tom Varšava. Z našej strany ide o pomoc, ako sme hovorili, autobusov, ktoré by mali vlastne fyzicky v nasledujúcich týždňoch pomocou železnice prejsť na Ukrajinu. A samozrejme je to tá pomoc, ktorá je veľmi dôležitá, akákoľvek expertná pomoc. Kyjev je síce väčšie mesto a v niektorých oblastiach veľmi rozvinuté, ale niekde sme my viac popredu a vieme na povojnovej obnove Kyjeva akokoľvek pracovať alebo pomáhať. A potom ide o tú symbolickú rovinu, ktorá je dôležitá. Naša návšteva v januári bola symbolická, keď sme tam boli s Paktom slobodných miest a je dôležité o tej vojne hovoriť a je dôležité od nej počúvať od ľudí, ktorí sú priamo ňou zasiahnutí. Nie, pán Kličko rozumie, takže my do Ukrajinčiny netlmočíme, pretože nemáme novinárov z Ukrajiny. Ja щиро дякую, Матеуш, дуже важлива підтримка. Chcem veľmi pekne poďakovať, pretože pre mňa je veľmi dôležité aj pre nás všetkých vaša podpora. Ми знаємо, Словакія передала дуже багато військового озброєння Україні. Вім, що Словенсько одослало вельми вела візброя на Україну. Але ми, як мери, маємо відношення до сервісів, до життєдіяльності наших міст. Але ми, як приматори, стараємо о живот наших міст, о том, як люди бувають, в чому, а так далі. Дякую за автобуси, які надає Братислава місту Києву. Дякую вельми пекне за автобуси, які поскитла Братислава Києву. Дякую за моральну підтримку. Дякую за моральну підпору.
Дякую за запрошення, яке матюш висловив щодо розвідку і планування міста, яке відбудеться також найближчим часом, і запросив мене на ті речі, які зможуть надати можливість Україні, місту Києву, Україні розвиватись сучасно. Ďakujem veľmi pekne aj za to pozvanie, ktoré budeme na ďalšom našom stretnutí posudzovať. Budú to rozvojové otázky, rozvoj miest, ale aj iné, aj iný rozvoj, municipálny rozvoj, rozvoj hlavných miest a tak ďalej. Myslím si, že pri tom ďalšom stretnutí posúdime tieto otázky ešte hlbšie a budeme môcť sa o tom rozprávať. A je to aj osožné veľmi pre mesto Kyjev. I najvážlivejšie. A najdôležitejšie? Ми вчимось у вас в тих змінах, які проходять, і по-доброму вам заздримо. Ми са учимо від вас, а трошку, власне, завидимо ті зміни, які реалізуєте у себе в країні, в своїх містах, але та наша завість є скуточно біла, не чорна. Завидимо вам в доброму. Та трансформація, яку пройшла Словакія за короткий час своєї незалежності від радянського спадку, може бути дуже добрим прикладом для України і картою розвідку. Ми вчимось з ваших успіхів, як з ваших помилок, так і ще більше учимось з ваших успіхів. Тому... Veľmi veľa sme sa dozvedeli. Máme informáciu o tom a vidíme, aký veľký vývoj realizovalo Slovensko od čas existencie sovietského času, od sovietských čias, že koľko ste toho urobili, čo všetko ste dokázali. Pre nás je to skutočne, dalo by sa povedať, taká cestná mapa, kde môžeme využívať ju, začínať proces transformácie, ktorý je veľmi dôležitý aj v našich mestách, v našej krajine. Ďakujem za vaše pytanie. Ďakujeme za otázky. Ďakujem.